настала. Казкова пора. Час вітати один одного з новорічними святами. Вітаю всіх білоцерківських з Новим роком. Щастя, здоров'я, любві, удачі. Всього самого найкращого в новому році. Хай все погане залишиться в старому. З Новим роком. Щастя, здоров'я, успіхи у житті, миру всім. З Новим роком. Шановні білоцерківці, від щирого серця вітаю вас з Новим роком. Я сам працюю на Діда Мороза, і я знаю, як це вітати людей з Новим роком, тож я хочу побажати вам всього самого найкращого, саме того, що ви собі побажаєте, і саме того, що вам побажають ваші близькі, адже це найголовніше. Вітаємо білоцерківців з Новим роком. Бажаємо вам щастя, здоров'я та всього самого найкращого, щоб всі ваші надії справдились. З Новим роком. З Новим роком, Біла Церква! Вітаю вас з Новим роком! Бажаю щастя, здоров'я і самого найкращого в житті! Вітаємо! Щастя, добробуту, успіхів! Світлі, новорічні казкові, зичу вам безмежної любові! Хай ялинка, що вогнями так яскраво сяє нині, щастя принесе усій вашій родині! Шановні білоцерківці, ми, з усієї нашої команди БЦТВ, хочемо привітати вас з наступаючими новорічними святами!